Z polskiej strony naszymi partnerami w przyjęciu gościa honorowego, w tworzeniu programu. Україна фактично вперше запрошена як почесний гість в такому статусі. Український інститут книги організовує участь України в декількох важливих міжнародних книжкових ярмарках, але, власне, в якості почесного гостя це перший такий наш досвід, і це дуже велика відповідальність і дуже велика честь. Українські видавці будуть мати стенд площею 200 квадратних метрів. Зголосилися до участі зараз 43 видавництва. Це дуже велика кількість. Вони привезуть багато книжок. Вже доставка цих книжок вже розпочалася завдяки посольству України в Польщі. Ми можемо ці книжки доставити. Крім, власне, стенду, на який запрошую всіх українців в Польщі, зокрема в Варшаві, буде велика програма заходів, яку ми реалізуємо спільно з Польським інститутом книги, з нашим партнером. Ну, а вся ця участь стала можливою, власне, завдяки ініціативі Польської фундації «Історія і культура», з якою ми вже давно теж співпрацюємо. Вони є організаторами Варшавського книжкового ярмарку, і вони почали шукати кошти і знайшли їх в Польщі для того, щоб зробити участь України можливою, як почесного гостя. Передусім цього року Україна буде почесним гостем цієї міжнародної ярмарки книги тут у Варшаві. І це для нас дуже престижно, а з іншого боку це шанс для наших українських видавців ще більше себе показати, тому що приїде близько 45 видавців з України, буде близько 30 авторів з України. І ми хочемо популяризувати українську книгу у світі, а для цього участь в подібних ярмарках є створює добрі можливості. Ми розраховуємо на те, що ця ярмарка завершиться дуже хорошими результатами, а результатом буде ще тісніша співпраця між українськими і польськими видавцями. Для нас важливо, щоб українську книгу і українських авторів в Польщі знали. Для нас важливо, щоб українська література перекладалася іноземними мовами, в тому числі польською мовою. Ми дуже тісно над цим працюємо разом з першою дамою, першою леді України Оленою Зеленською, яка патронує, власне, ці проекти перекладу української літератури на іноземні мови, а також на створення так званих українських поличок в іноземних бібліотеках, в тому числі тут у Польщі.